Для мене сьогодні дуже визначний день. Сьогодні оголошено про те, що я отримала повноваження голови наглядової ради університету внутрішніх справ. Це не тільки почесне звання, а й дуже відповідальне. Відповідальне через те, що великий колектив не тільки викладачів, великий колектив студентів. І ми повинні розуміти, що нрава ученнями тут не обійтися. І вносити свої пропозиції – це треба, а треба допомагати. Треба допомагати і те, що стосується матеріально-технічної бази, і в науковому процесі. Склад наглядової ради сьогодні підібрався дуже-дуже відповідальний і серйозний. І я думаю, що всі ті проблеми і ті пропозиції, які є у керівництва університету внутрішніх справ, ми разом із педагогічним колективом, із батьківським колективом, із наглядовою радою ми обов'язково вирішимо. Тому всіх запрошую до роботи.